Мало не щодня російські окупанти цілять по Авдіївці і Зайцевому. Наслідки ворожих атак людям доводиться ліквідовувати власноруч. Як мешканці виживають під обстрілами – далі в сюжеті. Однією з найгарячіших точок зони АТО досі залишається Авдіївка. Звідси до окупованого Донецька – менше 10 кілометрів. Снаряди звідти прилітають щодня. Цей ранок у місцевого жителя Степана Андрійовича знову почався з прибирання. Його подвір'я після нічних масованих обстрілів засипане осколками. Усе збирає на лопату і виносить якнайдалі. Після десятків бомбардувань будинок Степана Андрійовича нагадує руїну. Але чоловік переїжджати не збирається. Нікуди. Лід на вулиці потепліло, одразу задумався про ремонт. Почати планує з даху. Все целое, вы представляете, тут все. А вот эта комната, вторая вот комната, вот эти три комнаты полностью. Зафіксувати свіжі прильоти на подвір'ї Степана Андрійовича приїхали і представники ОБСЄ. Для тих, хто живе під постійним вогнем, облаштувати підвал, де можна пересидіти бомбардування, тепер питання номер один. Ліжко, обігрівач – усе, що допомагає вижити під землею. В обуві залазили, запрыгнули, полежать, погріться. А це селище Зайцеве. Звідси до окупованої Горлівки теж близько 10 кілометрів. І тут так само щоночі місцевим доводиться виживати під обстрілами. Вот прилетела дура така, от тут шльопнула, видите, все розвернула мені, кришу. Ось цей двір. Замітаєш, а вони тут валяються. Свій двір Володимир Вікторович називає музеєм артилерії. Каже, сюди падало все, що тільки могло падати. І з жалем визнає, раніше й уявити не міг, що у свої 75 у рідному місті побачить справжню війну. Діти ж хочуть ДНР-овці захватити ось цю ж територію. І от оттуда ж стріляти починають. То там, то там, то там. Ну, а вже українці ж наші, ми відповідь даємо так потихоньку. А на Луганському напрямку бойовики обстріляли безпілотник ОБСЄ. Моніторингова місія звернулася до спільного центру з контролю та координації, аби там з'ясували деталі інциденту. Поліна Спасенко, Олег Рішетняк, Максим Чеблін і Володимир Малахов. Новини телеканал «Інтер».